Вітаю, товариство. Сьогодні моїм співрозмовником погодився стати співзасновник найбільшого YouTube-каналу в зброярському сегменті «Хлопці з лісу» Юрій Черкашин, позивний «Чорнота». Вітаю, пане Юрію. Доброго дня, пане Григорій. Друже, ну я насамперед хотів би вам подякувати за блискавичну реакцію на цю негідну реакцію закону про зброю. Відео, яке ви запилили, розійшлося дуже добре. І мені в цій ситуації подобається те, що наші опоненти, назвемо їх так, вони побачили якусь спільну думку з боку у всіх лідерів громадської думки в нашому сегменті. І тому, знаєте, це дійсно приємно спостерігати, коли вони тільки здогадуються, що ми можемо робити, а ми вже реагуємо. Добре, і сьогодні я б хотів поговорити про декілька тем, які торкаються абсолютно всіх, не тільки власників зброї, а будь-яких людей, які збираються жити в цій країні. Але хотів би розпочати все ж таки з цієї редакції закону про зброю. Я назву ключові там 6-7 факапів, які вони запропонували українському суспільству, просто ще раз, щоб наші глядачі могли зрозуміти, і потім ми з вами по них пройдемося. Значить, перше, травмати для всіх з 25 років, краткоствол з 30 років, з попереднім стажем, це ще плюс 5 років після воєнного стажу і виключно для зберігання. Натомість носіння нагородної зброї вони передбачають з 18 років і без прив'язки до будь-якого відомства. Також пропонують кримінал за гладкоствольну зброю, чого не було навіть за радянських часів. Необмежений доступ до житла власників зброї, працівників МВС, теж у них таке передбачається. Кримінальна відповідальність за носіння власної зброї до 3 років. Ну і повідомляти Національну поліцію у будь-яких випадках, якщо ви збираєтесь зброю, чи основні частини, чи боєприпаси вивозити за межі свого населеного пункту. От скажіть, будь ласка, от який пункт найбільше вкурвив? Та тут складно вибрати навіть. Тут куди не тикне, попадеш просто туди, куди потрібно. Ну, не скажу, що він найбільше вкурвив, але останній пункт, він просто зупиняє роботу дозвільної системи, як такої. Я не сильно скажу, що вона нам потрібна, але вона сьогодні в нас є. І якщо реалізувати останній пункт, то дозвільники просто будуть займатися тим, що 24/7 прийматимуть інформацію від власників зброї про те, що їхня зброя чи основні частини кудись переміщуються. Це абсурд. Ну, абсурд, так. Ну, з іншого боку, їм буде простіше імітувати бурхливу діяльність. Давайте все ж таки пройдемося, щоб люди розуміли. От травмат. Я скажу чесно, я зневажаю цей пристрій, позбавлений художнього смаку, як каже наш митець. І от в цьому випадку пропозиція надати можливість володіти всім з 25 років. Ну, для мене це якесь дикунство під час війни взагалі робити такі пропозиції. І взагалі, що хтось серйозно це розглядає і сприймаються якісь аргументи на користь такої норми, для мене це просто дикунство. Що скажете? Я вважаю, що тут немає абсолютно ніякої логіки. Явно нездоровим глуздом керуються ті, хто пропонує ці норми. Нам потрібно запроваджувати законну можливість для того, щоб населення могло повністю озброїтися, в тому числі короткоствольною нарізною зброєю. Чому люди купують в Україні травмати? Тільки із однієї причини, тому що люди не можуть купити собі нормальні повноцінні пістолети здорової людини. Це єдина причина, чому люди купують травмати. Якщо дозволити на законодавчому рівні реєструвати пістолети здорової людини, травмати стануть просто непотрібні. І тоді хай собі реєструють їх, там дають з будь-якого віку, вони стануть просто неактуальними. Тобто вони природнім шляхом просто зникнуть з обігу, бо це абсолютно нормально. Очевидно. Очевидно. Добре, а тепер давайте поговоримо про їх поточну пропозицію з 30 років, 5 років попереднього стажу і ще через 5 років після тієї дати, яка нікому не відома. Ми ж реально розуміємо, що коли той воєнний стан припиниться, не знає ніхто. Ну, по-перше, тут законотворці надихалися явно досвідом своїх московицьких колег, оскільки в нас ніколи в українському
ну, не скажу в законодавстві, в нормативно, в підзаконних нормативно-правових актах, які зараз регулюються замість закону цю сферу, у нас не було такого абсурду, як якийсь стаж, ну, принаймні останні, там, скільки я, 10 років володію вогнепальною зброєю, я такого не пригадую. Тут вони вирішили надихнутися досвідом їхніх російських колег і запровадити в нас так, як на болотах. Бо тому що там, щоб отримати дозвіл на різняк, треба прожити кілька років, маючи спочатку двостволку, потім якийсь помповик, здається, тільки тоді вже можна оформити на різняк. Очевидно, що ці негідники, вони хочуть, щоб ми були ще чимось більше схожі на Росію. Щодо короткостволу через 5 років після воєнного стану, ну це в поточних сьогоднішніх умовах, коли ми маємо непевну ситуацію на фронті, так дуже м'яко скажемо, то це плюс-мінус те саме, що ніколи. Абсолютно. Бо, як ви вже зазначили, ми не знаємо, коли закінчиться воєнний стан. Це перше. Друге, ми очевидно, що ця війна не закінчиться через рік і не закінчиться через 2 роки. І запроваджувати введення норм, які допоможуть населенню озброїтися через 5 років після завершення війни, ну це просто не те, що нонсенс, це злочин проти цього, проти нації. Оскільки всі ми бачили трагічні ситуації, от 2 роки звільнення Бучі, і ми бачили, коли ці жахливі кадри, коли просто кацапи вели людей на розстріли, і люди не мали чим себе захистити. Звичайно, що просто роздати людям зброю – це не панацея, і ми це вже бачили. Але якщо людина зможе придбати собі зброю, яка вона зможе компактно зберігати в себе вдома, от це збільшуються її шанси для того, щоб вона не опинилася розстріляною просто як баран. Це зрівнює її шанси в боротьбі проти окупанта. Враховуючи те, що москалі зараз знаходяться в наступі, то нам треба навпаки не вводити норми, які будуть відкладати в озброєння населення на невідомо скільки років після воєнного стану. А треба вводити норми, які дадуть можливість озброїтися всім зараз. На законодавчому рівні, а не керуючись міліцейськими чи поліцейськими інструкціями. Ну, вибачте мене за емоційність, але мене просто... Ні, абсолютно нормально. Це, тут ми говоримо абсолютно все в масть і не звертаємо ні на кого увагу. Ну, і знову ж таки, я спробую не опанувати цьому, тому що неможливо опанувати тому, хто з тобою по один бік барикади. А от у них же ж така, знаєте, риторика. Ну, що ви зробите з пістолетами чи з автоматами проти танку? Ну, козирь такий, знаєте, в них. Ні, ну, забудьте про пістолети, не та війна. Ну, вибачте мене, українців розстрілювали не з танка, а розстрілювали із автомата, із пістолета. І це суттєво збільшить шанси вижити чи, пробач мене, Господи, померти з гідністю, ніж із голими кулаками просто. Принаймні, дати свій останній бій. Однозначно. Кожен має право. Та, ну тут, бачите, важко пілювати. Я щиро сподіваюся, що народні депутати все ж таки отямляться і якось, ну я, чесно кажучи, закон, його спаскудили. От він був в першоствореному вигляді, коли ми його подавали ще в 19-му році. Вони ж на базі цього там ці всі, як правильно сказати, ізголяються, да? От на базі цього закону. Вони перетворили його, ну, просто в непотріб. Як ми просто зазначаємо з вами найбільш кричущі такі моменти, але там багато чого треба переробляти. Добре, ну, тут тенденція така, от ми зачепили тему роздачі зброї з вантажівок, а це взагалі унікальний приклад рішення в складній ситуації, яке запропонував нам уряд. Я хочу нагадати, що коли роздавали зброю з вантажівок, це був 24, 25, 26 лютого 22 року. Тобто той момент, коли дійсно була паніка, був страх, і люди не розуміли, як взагалі з цієї ситуації виходити. Абсолютно ніхто не розумів, ну, за винятком тих, хто готувався. І потім вже 7 березня був ухвалений закон про забезпечення участі цивільних осіб в захисті в Україні, коли вони, ну, певне юридичне підґрунтя підвели під цю роздачу зброї. І там передбачалося, що ми протягом 10 днів з моменту припинення дії воєнного стану маємо повернути отримані автомати, там хто що отримав, до тих або військових частин, або поліцейських відділків, де ми їх отримували. Тепер, знову ж таки, це геніальний винахід, безумовно, тільки Міністерства внутрішніх справ, вони вирішили зазіхнути на трофейну і так звану знайдену зброю і хочуть внести
зміни в той закон, який вже фактично функціонує, ну, тобто змінити правила під час гри і сказати, а тепер вся ваша трофейна зброя є власністю держави. А все те, що ви знайшли там на деокупованих територіях, це все тепер теж власність держави. Ну, тобто власність МВС, ми ж розуміємо, що вони вже перетягують на себе функції держави. І пропонують все поставити на облік, добровільно заявити самим на себе, от там, ну, умовно кажучи, там, хтось має там пістолет, який він, пістолет здорової людини, який він десь знайшов або відібрав, неважливо. І йому кажуть, ну тепер ти маєш його поставити на облік, а потім ти будеш ним, можеш його зберігати вдома до кінця воєнного стану, а потім протягом 90 днів, будь ласка, прийди і віддай нам. От як вам така пропозиція? Ну, з одного боку, очевидно, що зброя має бути якось облікована. З іншої сторони, такий підхід, він призведе просто до того, що знайдена зброя не буде знайдена. Вона так і ніколи залишиться назавжди у тіні. Ну, а про трофейну зброю, ну, на фронті багато трофейної зброї зараз, якою воюють українські солдати. Нехай спробують піти, забрати, сказати, що це не їхнє. Просто логіка ухвалення такого рішення, вона, на мою думку, протирічить здоровому глузду. Ми чітко розуміємо, що обіг на чорному ринку зброї в Україні зараз максимальний. Ну, це очевидно. Попит, звісно, найбільше на пістолети, бо там, ну, я не знаю, може комусь потрібні РПГ-7 або кулемети, ну, так от всі орієнтуються саме на пістолети. І виходить, ситуація доволі дивна. Не створюються мотиваційні якісь умови, щоб людина чітко розуміла, там, я, ну купив він той ствол, неважливо. Ну, українець, якщо за щось хоч 5 гривень заплатив, і ніколи нічого просто так не віддасть. Тобто це зовсім інша людина, українець. І от вони чим погрожують, 10 років ув'язнення за щось. Ну, кого це може сьогодні залякати? Де логіка? От я її не бачу. Та логіка там, де її сприйняттям, про те, що ми говорили спочатку. Ці, вибачте мене, в лапках законотворці, вони не керуються здоровою логікою. Треба будувати законодавство так, щоб воно стимулювало людину, наприклад, якщо говорити про трофейну зброю, так, я погоджуюсь, вона має бути облікована, вона має перебувати в якомусь реєстрі із міркувань безпеки. Але при тому говорити, що цю зброю треба буде віддавати, якщо це йде мова про, наприклад, ті самі пістолети здорової людини, які повинні бути в українському законодавстві прописані, і українець повинен мати право на їхнє придбання. Якщо, захищаючи свою країну, українець там здобув цей пістолет, я вважаю, що він має мати право його офіційно зареєструвати і володіти ним там на законних умовах, як його власністю, поки він не захоче її там реалізувати в законний спосіб. А говорити, що ну, ви повинні це все здати, просто люди не будуть здавати, як ви вже правильно підкреслили. Якщо українець щось отримав, здобув, а тим паче, як це було на звільнених, на звільнених територіях, які окупували противник вороги, то часто це було так, що українці здобували просто ці речі. Коли ми звільняли 2 роки тому Київщину, нам виходили місцеві там бабусі і віддавали гранатомети. Хлопчики, вам більше треба, нам воно не потрібно. І, відповідно, вони здобули цю зброю, ризикуючи своїм життям. Оскільки, якщо противник побачив, що хтось із там українського населення намагається із їхньої розбитої техніки щось забрати, очевидно, щоб для наших співгромадян це мало би трагічні наслідки. І зараз пропонується, що якщо в когось такі речі є, там ми не говоримо про гранатомети, а говоримо про ті самі пістолети, то їх треба віддати, бо інакше вас посадять на дуже довго. Це неправильний підхід. Правильний підхід – це дати можливість їх офіційно зареєструвати і володіти ними на законних умовах. Концепція взагалі з самого початку, так як ми її собі бачили, те, що там, скажімо, в калібрі Д-12,7, там 50 BMG, тобто це може бути якимось чином
в цивільному обігу, воно, власне, так і відбувається сьогодні. Ти знайшов, здобув, неважливо, ти знайшов автомат, значить, будь ласка, приведи його до напівавтоматичного стану, ну, це роблять фахівці, і ти тепер можеш володіти їм так само, як будь-яким карабіном, що сьогодні володіють або на базі АК, або там АРКА, тобто, зрозуміло. А все, що вище за цей калібр, всі вибухові речовини, гранатомети, це треба просто викуповувати. Іншої практики в світі не вигадано. Тобто граната вибухає один раз, її не можна двічі використати, якщо встановлені якісь притомні тарифи, які хоч більш-менш відповідають тарифам на чорному ринку, то чому не запропонувати людям? Ви знайшли десь гранати, приносите, от вам котлетка за кожну гранату. І ми не питаємо вас, де ви взяли. Таким чином можна було б стимулювати, коли ми знаємо, що стрілецька зброя залишається зареєстрованою за тим, хто її знайшов або здобув, і він відповідає за кожен постріл. А все важке просто викуповується. Ну, це нормальна практика. Вони щось не хочуть приставати. Ну, це був би ідеальний варіант людей не залякати, а заохотити. Заохотити гривнею, я думаю, що люди понесуть. Те, що познаходили, або те, що можна ще десь знайти, люди будуть це здавати, якщо буде матеріальне заохочення. Українець підприємливий по своїй суті. Ну, так, я знаю персонажів, які в часи деокупації Київщини знаходили ящики з гранатами. Я таких персонажів бачив. Тобто вони б із задоволенням заробили на цьому якусь копійчину. Добре, ну це все, бачите, от це все єдина концепція. Ми ж розуміємо, що спроба врегулювати саме це питання, це як побудова першого поверху великої будівлі, яка не має під собою фундаменту. От ми намагаємося їм постійно пояснити, що в фундаменті будь-якої законодавчої ініціативи має лежати адекватний закон, який передбачає головні умови поводження зі зброєю. Пістолет ти знайшов? Так. Пістолети дозволені? Дозволені. Все, значить, тоді є механізм, як ти можеш, його можна відстріляти, відслідкувати, поставити на облік. Ти маєш в цей час пройти відповідні курси, показати, що в тебе є ліцензія на такий тип зброї, і володій, розпоряджайся і відповідай за кожен постріл. Ні, вони починають будувати хмарочоси без фундаменту, не продумуючи того, що буде. От точно ви підмітили, що такий російський наратив. Мене іноді лякає те, що багато ініціатив Міністерства внутрішніх справ дуже нагадують російські. Я не знаю, чому вони не приводять у відповідність вітчизняного законодавства, скажімо, до європейських норм, а намагаються до російських. У вас немає припущень? У мене є підозри, та навіть не підозри, я практично переконаний, що просто у них одна школа із їхніми російськими колегами, і поки ми не позбудемося оцього ще, мабуть, совкового впливу на наші силові структури, зокрема правоохоронні органи, і на тих, хто пише закони під, ну, не під наші потреби, а під, виходить, потреби цих силових структур, правоохоронних органів, в яких ще відчувається цей душок совка, доти в нас і будуть ці проблеми. Треба позбутися просто, я навіть не знаю, як це сказати, мабуть, частина цієї пострадянської чи радянської ментальності, яка досі не дає нам нормально жити і змушує нас постійно стикатися з такими моментами, що треба, щоб було, як не було так. І поки ці люди, які вважають, що треба, як було, не було так, бо тому що їх вчили, ті самі, хто вчили тих, хто не було так, будуть заправляти парадом, так би мовити, доти ми стикатимося із такими абсурдними проблемами. Як на даний момент це побороти? Бо ніби часу пройшло вже достатньо, 30 років, ну, мали би вистачити, але тим не менше ми бачимо, що спадок досі тримається і він відчувається навіть в таких речах, як написання одного із найважливіших законів для нашої держави і нашого народу. Будь-які розмови про якусь там повоєнну безпеку в Україні, вони не варті нічого, якщо не буде оцього закону. Та й у довоєнній країні він мав бути домінуючим. От ні, ну, не може бути мова про будь-яку національну безпеку, якщо держава не опирається у своїх зусиллях на озброєний народ. Українці завжди це розуміли, але тепер у 21 столітті щось їм заклинило і маємо те, що маємо, як казав один не найкращий президент України. Ну, ми не будемо точно з'ясовувати, хто кращий, хто не кращий. Це точно не наша прерогатива. Mm-hmm. А питання. От ми кажемо, от я, наприклад, розумію, за рахунок чого це відбувається. Якщо ви подивитесь на склад профільного комітету з питань правоохоронної діяльності,
всі колишні фактично. Або колишній прокурор, або колишній там весь, там, вони всі згуртовані за одним принципом. Цілком зрозуміло, що корпоративні зв'язки залишились, і вони є, скажімо так, продовженням тієї концепції, про яку ми з вами кажемо, тобто МВС наполегливо її реалізує. І мені іноді здається, що всі ці бутафорні реформи, які були проведені в МВС, ми там кажемо, там реформа поліції, реформа то, ну, здається, що це все, так, знаєте, марнотратство і безперспективність. Я боюся, що доведеться все ж таки з часом говорити майже про тотальну люстрацію цієї силової структури, враховуючи ще те, яку кількість колаборантів вони примудрилися продемонструвати українцям на окупованих територіях. Це ж просто для всіх стало очевидним. А і з іншого боку, ми з вами 100% знаємо хлопців, які належать до Національної поліції, до Нацгвардії, які воюють і виконують дуже складні функції на фронті. От як з цим бути? Як зламати оцей стереотип? З одного боку, недовіри, а з іншого боку, от поваги до от таких людей. От що ви порадили б в таких от? Знову ж таки, як ви казали, потрібна люстрація. Ми багато покладали надії на реформу правоохоронних органів, яка відбувалася, коли ліквідовували міліцію і створювали поліцію. Але ми побачили, от конкретно на прикладі конкретних людей в Київському головному управлінні, що деякі там високопосадовці, чиновники МВС були відсторонені, через кілька тижнів вони були поновлені і продовжили свою роботу вже в складі поліції. І виходить, що люстрація ніби була, а по факту її не було. І поки вона не буде проведена реально, а не фіктивно, доти, не побоюсь цього слова, мусора, які поплюжать форму і честь поліцейського, вони будуть кидати тінь на усю структуру, в тому числі на тих хлопців, які в поліцейській і нацгвардійській формі разом із Збройними силами України і іншими силовиками бореться сьогодні як леви на сході України. Поки ми не проведемо реальної люстрації і не відсіємо усе оте от сміття, яке, на жаль, присутнє у цій структурі, доти вона не матиме ніякої перспективи і не буде ні розвиватися сама в кращу сторону, і не буде давати нормальному розвитку суспільних інституцій, до яких вона так чи інакше дотична. Ну, я не буду всі факти в одному етері викладати, але насправді це побудований такий, знаєте, дуже потужний спрут. У них дуже потужний антизбраярський, взагалі дуже потужне лобі в Верховній Раді. От ми зараз аналізуємо ще, скоро вийде програма, ми аналізуємо їх нову ініціативу, ви не повірите, нова ініціатива поліції про те, що вони тепер будуть охороняти учбові заклади. Ви, напевно, ще про це толком нічого не чули. Я привідкрию маленьку таємницю. Значить, існує постанова Кабінету міністрів, яка визначає 18 пунктів, під які потрапляють ті чи інші державні установи або видобуток якихось корисних копалин, зброярські магазини, які можуть охоронятися виключно поліцією. От виключно все. От вони примудрилися 19-м пунктом внести туди учбові заклади комунальної та державної форми власності. І тепер вони роблять цим закладам пропозиції, від яких ти не можуть відмовитись. Тобто, куди дивиться антимонопольний комітет, хоча чи існує він, чи не існує, тобто вони просто випхали одразу з цієї частини ринку всі приватні охоронні компанії, ну, рішення Кабміну, ви ж розумієте. Ну, це буде окрема розмова, я обов'язково всім розповім, що вони там примудрилися зробити. Юр, такий момент, от для мене, от таким теж важливим елементом в розбудові от такої, ну, я не сказав би, не дуже правової держави, є оцей закон про загальнонаціональний моніторинг, коли вони спочатку повідомили про те, що це буде боротьба зі злочинністю,
і на допомогу українцям. Це прем'єр-міністр повідомив, що буде програма боротьби зі злочинністю, і вони вирішили об'єднати мінімально 50 тисяч камер відеоспостереження в єдину моніторингову систему. Ну, з самого початку це був шок, бо створення такої системи, ну, взагалі має регулюватися абсолютно іншими людьми і на підставі абсолютно інших документів. А потім ми дізнаємося, що там ще і передбачається ідентифікація за рисами обличчя. До речі, що дуже жорстко регулюється не тільки в Сполучених Штатах Америки, на які вони посилаються, а також в Європі. Тобто це фактично вважається приватною власністю, я не знаю, як правильно це, ну, індивідуальні риси обличчя – це власність людини. А от вони тут нам розповідають про це. Що ви скажете? Ну, от концепцію, ну, от просто нагляд за усіма. Ну, по-перше, ну, як на мене, це трохи навіть не етично, що за нами усіма постійно буде підглядати якийсь умовний старший брат. По-друге, навіть мислячи з точки зору чисто військової, ця система постійно буде фіксувати переміщення військової техніки. Де гарантії, що вся ця інформація, вона не буде потрапляти до противника на регулярній основі? Вони будуть говорити про безпеку, ну, ми їм скажемо, подивіться на власну статистику, скільки у вас зрадників в структурі за останні 10 років в різних областях було і продовжує з'являтися. Ну, де гарантія, банально, що ця система, яка буде стежити і за конкретними людьми, і за пересуванням військової техніки, вона не буде на постійній основі передавати всю добуту на благо боротьби зі злочинністю інформацією противнику. А те, що бази МВС, інформація з них зливалася противнику, ну, ми це бачили навіть по своєму середовищу, оскільки, якщо поритися на деяких москальських сайтах, де вони пишуть про злобних карателів із України, можна знайти інформацію, яка була тільки у поліції. Вона потрапляє до них. Звідки, ну, я просто переконаний, що інформація добута з цих джерел, вона рано чи пізно в тому чи іншому обсязі опиниться в противника. Тому стоїть питання, чи є аж така в нас величезна проблема із злочинністю, щоб вводити такі ризикові заходи, які можуть більше нашкодити суспільству і державі в цілому, аніж принести користь. Ну, вони ж кажуть про те, що, ну, ми розуміємо, що потім, можливо, це допоможе в розслідуванні тих чи інших випадків. Там, вони і описували, що там був випадок, людину вбили, а вони потім знайшли злочинця. І був випадок, це замначальника поліції, чи начальник поліції, я вже забув, хто він там, розповідає про те, що там, а от замначальника. Був випадок, жінку пограбували і зґвалтували, але потім вони знайшли злочинця. Всім одразу стало легше, що все відбувається потім. Ну, вони собі показники малюють, а чим це для українців може обернутися, ну, в цивільному житті, вже зрозуміло, нічим це не допоможе. А після того, коли, скажімо, фахівці нашого ворога залізли навіть до оператора «Київстар» і примудрилися ламанути, то казати про якийсь суперзахист з боку МВС, я боюсь, не доводиться. Тут я з вами погоджуюсь. Ну, і ви правильно підкреслили, що ці заходи, вони не сприяють профілактиці злочинності. Вони сприяють збільшенню показників, тільки структур у розкритті, можливо. Але щоб воно запобігало здійсненню злочинів? Ну, не може. Ну, ні, ну, фіксація злочину, ну, напевно, так, але точно подавати треба під іншим кутом. І в умовах війни ризики надзвичайно великі. І на додаток, вони ж нічого цього не обговорюють. Зверніть увагу, у них просто карт-бланш. Вони просто вирішують щось самостійно, потім через своїх депутатів в комітеті з питань права, перепрошую, похоронної діяльності намагаються це все протягнути. Якісь малюються висновки. Висновки, я знаю, я співавтор чотирьох законопроєктів, я знаю, як малюються висновки всіх цих вищих учбових закладів Міністерства внутрішніх справ. Це просто катастрофа. От все, що ви написали, хлопці, це все погано, а от все, що МВС пропонує, це все добре.
добре. А коли починаєш питати серйозно, де аргументи, де статистика, фактаж? Ні, нічого, потому що, от бікос, ну, такі, от, така відповідь. І зараз вони на голубому глазу протягують це все. І я боюся, що наші люди недооцінюють ризики. Громадського обговорення нема, журналісти мовчать, депутати взагалі невідомо, на які кнопки натиснуть, коли цей законопроект у них опиниться. Отут важко навіть вигадати, як цьому запобігти. Тільки суспільний розголос. Це єдиний варіант. Так що, якщо ви зі свого боку теж згадаєте десь цей законопроект, це буде абсолютно доречно. Він точно заслуговує на якусь серйозну програму на вашому каналі. Юр, дивіться, насправді говорити можна дуже довго. Проблеми галузі, проблему громадян з захистом, вони нескінченні в нашій країні. Я б із задоволенням зачепив би питання там і територіальної оборони, і тому, як, на вашу думку, вона мала би бути побудована. Але, можливо, все не варто одразу мішати в один етер. Я сподіваюся, У нас розмова вийде на кілька годин. Я на ці теми можу говорити довго. Абсолютно. Я думаю, що у нас ще буде нагода розкрити для наших глядачів ці теми. І я хотів би от вас спитати вашу точку зору. Чому? Тому що ви, як медійна особа, напевно, можете щось порадити. От яким чином, на вашу думку, ми всі разом маємо діяти в умовах фактичної медійної блокади? Якщо раніше нас ще залучали до висвітлення тієї чи іншої теми, те, що зараз називається єдиний телепузик, то 2 роки йде просто бойкот, і ми знаємо, що ніхто нічого не збирається освітлювати. От як, на вашу думку, що ще можна використати для того, щоб дійсно здійснювати в законних, звісно, рамках тиск на тих, хто ухвалює рішення, на народних депутатів, які втрачають свою суб'єктність просто на очах? От що б ви порадили? Ну, так як дорога, як ви вже підкреслили, на телемарафон нам, очевидно, буде закрита на цю абсолютно непотрібну і зайву річ в інформаційному просторі, нам треба консолідуватися із такими самими, як ми з вами, людьми. Шукати, так би мовити, лідерів думки серед військових, таких вистачає, які мають те, що можна назвати невеличкими своїми, нехай, засобами масової інформації. Це може бути як телеграм-канал, так може бути канал на Ютубі, які мають свою аудиторію. І чим більше ми з вами таких людей залучимо, тим більше ми доб'ємося розголосу в суспільстві. А як показує практика, у нас, якщо не досягнути суспільного розголосу, не досягнути резонансу, то вони, умовні вони, можуть протягнути все, що їм заманеться. Коли про це будуть усі говорити, все-таки трошки боятися вони почнуть. І в нас є шанси вплинути на цю картину. Якимось іншими методами зараз ми боротися з цим, на жаль, не можемо, тому що в нас основний ворог, він по ту сторону фронту. І, скажімо так, фізичні методи прикладного народовладдя ми повинні зараз консолідовувати проти московських окупантів. А інформаційно ми повинні боротися за наші права, які намагаються притиснути чи відібрати тут, у нашій державі, люди, які повинні би їх захищати. Тому інформаційною діяльністю із іншими лідерами думок, які мають певний вплив на певні сегменти, на певні кола українського суспільства, як цивільної його частини, так і військової, особливо військової. Я згадую, коли вони провели вбивчий для себе, вони, ви правильно сказали, так, вбивчий для себе експеримент з голосуванням у додатку «Дія». Одразу стало зрозуміло, що тих людей, які підтримують, скажімо, нашу з вами точку зору, в цій країні, просто мільйони. Це абсолютно однозначно. І я погоджуюсь з вами, що наше з вами завдання – консолідувати їх в якусь, не окремо, якусь злагоджену спільноту, щоб за потреби вона могла впливати і на долю тих чи інших законопроєктів, підписання тих чи інших петицій, колись вони почнуть працювати. Ну і врешті-решт, коли-небудь будуть якісь вибори в цій країні, можливо, ця спільнота зможе сказати свій дуже вагомий голос.
Друже, я щиро дякую вам. Я скажу всім глядачам, що нам важко було знайти час для цієї розмови. Ми домовлялися, напевно, я не знаю, там декілька тижнів, щоб... Ну так, кілька тижнів. Та знайти час, і я дякую вам за ваш час. А вам, друзі, кажу ще раз: значить, все залежить тільки від нас з вами. Обов'язково поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал і на канал «Хлопці з лісу». Я обов'язково в описі залишу лінк на їх канал. Тож і все рано чи пізно буде добре. Разом переможемо.